У вівторок ввечері близько 200 львів'ян зібрались на підтримку чорнобильців та тих подій, що відбулися у Донецьку. Оголосили акцію громадські профспілкові організації. На площі біля пам'ятника Шевченкові закликали прийти усіх охочих. Перед пам'ятником зі свічок виклали гасло «Львів і Донецьк разом». Прийшли підтримати ту акцію, яку сьогодні проводять громадські профспілкові організації в зв'язку з подіями в Донецьку. Це жахливо, це немислимо. Львів'ян просили не бути байдужими до порушень Конституції та застосування насилля з боку влади. Я знала, що сьогодні така акція буде проводитися, і я не байдужа до того, що сталося в Донецьку, що загинула невинна людина від бандитського режиму, по суті. І мене то хвилює, мене хвилює, тому що я мама дітей. Мене хвилює, в якій країні будуть жити мої діти. Тому я тут. Під час акції організатори зуміли зв'язатись телефоном з учасниками протестів у Донецьку. Аби висловити свою підтримку, усі разом скандували «Схід та Захід разом».